Політика, гроші, скандали, корупція, інфо, перші про головне. Розпочнемо. Росіяни не люблять демократію, їм подобається нинішня форма правління. Таке переконання висловив третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю на телеканалі «112 Україна». Росіяни, як народ за натурою, не люблять свободи. Вони люблять рабство, вони хочуть царя. Вони не прагнуть демократії. Німцових мало в Росії, Олегів Басилашвілі мало, Макаревичів. Здається, що Олексій Толстой говорив, що є дві Росії. Одна київська. І все, що притаманне Європі, там є. Це Русь, яка зробила світову культуру, принаймні європейську. А є Русь Тайги. Ось ми говоримо про цю Русь, розмірковує Ющенко. При цьому він висловив переконання, що Росія не зможе втримати свої кордони у нинішньому варіанті. Для 21-го століття 1/6 світу, коли вона знаходиться у такому політичному режимі, немає майбутнього, вважає Ющенко. Також, за його словами, який би політик не прийшов до влади в Росії, незабаром він стане тираном. Поставте із спектра сотні російських політиків одного. Через рік-півтора ви там побачите авторитарного типу управлінця, а через 2 роки ви побачите там тиранічну модель, сказав екс-політик. Також в цьому інтерв'ю Ющенко пояснив, чому воєнний стан не ввели раніше. Головною причиною того, що воєнний стан було введено тільки в кінці 2018 року, є недовіра населення до влади. Якби ми мали владу, яку підтримують, наприклад, як в Росії 73%, це легко було б зробити 4 роки тому, 3 роки тому, 2 роки тому. У нас велика проблема те, що ми маємо велику недовіру до влади, сказав він. Влада, за якою не стоять десятки мільйонів людей, робити швидко ефективні симетричні дії не може. Вона буде десятки разів озиратися, формуватиме громадську дискусію, щоб виграти суспільну, а потім прийняти відповідні політичні рішення, пояснив Ющенко. При цьому він підкреслив, що введення воєнного стану було адекватною реакцією на події поблизу Керченської протоки. Нагадаємо, у зв'язку з Азовською кризою президент України Петро Порошенко 26 листопада підписав указ про введення воєнного стану в Україні, яким запроваджується воєнний стан на 30 діб до 26 грудня нинішнього року. Цього ж дня Верховна Рада затвердила закон, який вводить у дію указ президента. Дія воєнного стану завершилася 26 грудня 2018 року. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш сайт Корупція.Інфо. Сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося!